я вже готова представити до нашої студії. Завітав Артем Куцолапський, журналіст, учасник Революції Гідності. Доброго ранку вам. Доброго ранку. Я думаю, що ти, глядачі, зрозуміли, на яку ми будемо тему говорити, адже саме сьогодні, 21 листопада, в Україні відзначається День Свободи і Гідності. Ми пригадуємо Євромайдан, так, Майдан 2013 року, Помаранчеву революцію 2004 року. І, Артема, я знаю, що ви був безпосереднім активним учасником тих не досить далеких подій 2013 року. І перше запитання до вас, з чого для вас почалась Революція Гідності? Це дуже була така історія, яка спершу з'явилася слово «революція», а потім вже «гідність», тому що з певного моменту от наш долг довести справу до кінця, він став справою честі, справою нашої гідності. Власне, тому що були вже зроблені тією владою такі кроки, після яких Україна стала іншою. Стала буквально за лічені дні, за лічені кроки тієї влади. І ми мали або сказати, що так не має бути, таке неможливо в нормальній країні, або нас просто би не стало. Тому вибір був такий. Які кроки ви для цього вчиняли? Що ви робили? Да? Ви були активним учасником, але як? Що ви конкретно робили для цього? Як ви збирали тих, хто вас підтримував в цьому? У Миколаїві? Так. У Миколаєві перша мета була, по-перше, щоб про це знали, тому що ЗМІ, особливо у Миколаєві, ну, як журналіст, який миколаївський був, я особисто знав, яка політика будується, як про це замовчується. Про Майдан не було жодного репортажа, жодного разу не приїжджали журналісти, окрім інтернет деяких видань. Тому просто городяни не мали ніякої об'єктивної думки про ці події. І наша мета була зробити так, не будучи журналістом, як я поза роботою це робив, розказати, що відбувається, хто ми такі, чого ми хочемо, чому влада ця погана і чому ми маємо її змінити. Вас дослухалися і ви знайшли тих, хто підтримав вас і... Чи це складно? Ви знаєте, це не те, що складно, це надскладно бачити, коли ти один, проти тебе така пропорція десь 1 до 100 противників. Люди, багато людей просто не розуміли цього. І хоч що би ти не казав, і зовні так здається, що ті, хто розуміють, вони розуміють і так. А як доступатися... Не треба їм пояснювати. Не треба пояснювати, цілком згоден з вами. Так, але все ж таки вам вдалося. І от в Миколаєві як розпочався Майдан? А потім вже до Києва перейти. Ви знаєте, якраз таки з Києва для мене він розпочався, тому що так сталося, коли перші протести були. Я був у Києві і бачив це на власні очі. Я бачив, як Беркут демонстрував силу, як він давив психологічно своєю кількістю, своїм озброєнням, амуніцією, як він влаштовував показові такі: «Ви відійдіть, ми тут постоїмо, вам тут не можна». І після цього я подумав, я не знав про Миколаїв нічого, що тут, хто тут може, а я був впевнений, що на такі події має бути якась реакція, і хтось тут так само не стерпить. І я навів справки серед своїх друзів, які поділяли мої погляди, і дізнався, що дійсно є такі люди, яких на тоді я нікого не знав. І вони є в Миколаїві, збираються в такому-то місці. Я прийшов і з першого ж такого знайомства, Женя Матійчук, я підійшов, вони прохали залишитись когось на ніч, щоб влада просто не захопила тут це місто, не зробила тут ялинку, йолку миколаївську таку. І я сказав, що я згоден тут ніч провести на вулиці. І це ж була не одна ніч, скільки ви ночей провели? В Миколаєві? Власне, одну ніч. Одну, а в Києві? А в Києві дещо більше. Я намагався приїздити кожні вихідні. Ваша роль? Що ваша участь у Майдані? От безпосередньо, що ви робили, чим займалися? У Миколаєві, насправді, тут багато було добрих таких лідерів. І я, насправді, намагався не заважати. У Миколаєві. У Києві я багато,
Це відносно, звичайно, там волонтерство, по-перше, було. Це сам Майдан, його забезпечення, зв'язки, комунікація. Що ви відчували, спостерігаючи за цим тим, що відбувається? Тому що от я у багатьох людей запитувала, і кожного різні відповіді. Хтось каже страх, хтось каже натхнення, хтось каже, Боже, така колосальна віра, що я краще тиждень, місяць ще постою, але все зміниться і от буде класно. От хотілося б вашу особисту думку. Моя особиста думка така, що, звичайно, було все це разом, там змінювалося протягом одного дня, Тому що події, які щось траплялося, то, звісно, ти на це реагував, і ці події були страшні інколи, дуже страшні. І робити щось було незрозуміло одразу. Треба було якось пережити те, що трапилося. Було і натхнення, звичайно, тому що помаранчева революція, я там був. На Помаранчеві, як тоді ще був студентом, я пам'ятаю, як я просто з пар туди поїхав одного дня. І от тоді Помаранчева революція для мене – це такий карнавал, тому що там насправді було таке піднесення дуже. Це революція гідності, насправді, є Майдан, є революція гідності, що революція – це дуже серйозні справи, а Майдан – це ширше таке для мене особисте поняття, і там було дійсно місце для натхнення, тому що це воно нагадувало на Помаранчеву революцію, десь так зовні легко, без крові, вдалося там. Так, да, дійсно, класно. Ви праві, було так весело, якщо можна так сказати, якщо можна це слово підібрати. Яка ще різниця? Чи це вона така найголовніша і така кардинальна? Між Помаранчевою ви були безпосереднім учасником і бачили на власні очі, і між 13-м роком? Безпосередня різниця в тому, що там в 13-14 році був не Кучма, який все ж таки президент, який підтримував українську сторону, а президент Янукович. І дуже подібні до нього люди з зовсім іншими поглядами, зовсім іншим ставленням до чужої думки, до чужого життя, для кого влада була, це ідея фікс, і він ні за що не хотів відмовлятися від неї. Тому ми розуміли, що законним шляхом якось в нього вибити відмову, поступки ж були досить незначні, там, відправ того відставку, не балотуйся на наступний срок, це не посадити тебе в тюрму, чи там казнити якось, стратити, це нормальні вимоги, які в демократичних странах, просто цього не потрібно, а місяцями, взимку жити на вулиці. І ми розуміли, що він поза своєї волі ніяк це сам не зробить. Давайте так, про що є, чим є пишатися, чим саме можна пишатися, і про що варто жалкувати, про що можна жалкувати? Пишатися, мабуть, можна тим, що ми як нація показали, що в нас є така любов до країни, що ми можемо покласти життя за неї, якась певна частина суспільства нашого. Ми можемо забути про якісь особисті незгоди, знайти компроміс всередині себе. Ми можемо бути відкритими. Про що я жалкую? Про те, що це не може тривати довго. Насправді, якби ми були такими людьми, проти якості, якщо не перерахував, це допомога, взаємодопомога, організація, відповідальність, жертовність. Якби ми такими були в повсякденному житті, не протягом кількох місяців, у нас була б точно інша країна. На жаль, ми ще до цього не дозріли. А що б своїм внукам розповіли про Майдан? Я ще не знаю точно. В мене ще ніхто так не питав, щоб я розповів. Можливо, все те, що зараз. Можливо, історії насправді дуже ж багато. Це просто наш час. А тоді все, що їм хотілося б знати, я, знаєте, якщо там про війну там дуже багато, вони, я маю на увазі там Другу світову, не люблять деякі люди розказуються, тому що це страшно було, і вони некомфортно тоді почувалися, і їм не хочеться це підіймати. В мене немає такої
якогось бар'єра, я можу розказувати все про все, що було складно, про свої страхи, про свої там паніки різні. Паніки чого? Чого? Тому що, по-перше, були ситуації, коли ти просто не був впевнений, що ти зможеш захистити тих, хто поруч. І в той же час це ж був страх і паніка, і водночас ці емоції. А от якщо говорити про здобутки, от кажете, от в повсякденному житті ми не такі, як були тоді, а які ще є здобутки Майдану? Чи змінив він свідомість людей, чи залишив якийсь відбиток все ж таки у людей, які користуються цими здобутками, чи ні? Чи все ж таки ми не можемо зараз про це говорити? Ми можемо про це говорити, ми не можемо знати майбутнього, так. З чого ми не можемо. Я думаю, і так, і ні. І змінив, на жаль, не так сильно, як хотілося. Що це, звісно, урок, але урок, який ми ще не у повній мірі засвоїли. І це урок не тільки для людей, для яких свобода – це дійсно цінність, але це урок для тих, хто намагається забрати у нас свободу. Тому що вони побачили на очі, на що ми здатні, і вони будуть більш підготовлені цього разу. І це от страшно теж. Тобто ви говорите, що це урок і для влади, і засвоєний не повністю. Але маєте на увазі, що от ви припускаєте взагалі, що ще можуть повторитись такі події? Я в цьому впевнений. Впевнений? Абсолютно. Не гарна справа ставити якісь терміни, але все ж таки я вас про це запитаю, якщо ви впевнені вже в цьому, якщо ви переконані. Ви знаєте, коли почалась війна, коли вона стала така вяло текуща, то я думав, що все залежить насправді від подій, які трапляться в Росії. Тому що там теж назріває ситуація, вони там намагаються це приховати, але там станеться вибух, там буде змінена влада. От 2-3 роки десь, я думаю. І після цього, десь ці терміни, десь це співпаде, в Україні теж щось буде. Наостанок, досить коротенько, а люди, як ви думаєте, українці, вони ще згодяться ще раз це повторити? Буде легше це зробити, чи все ж таки важче? Мені здається, кожного наступного разу це буде все важче і важче, тому що це втрачені можливості, і це розчарування. І ті люди, які брали участь у майданах попередніх, там же дуже багато людей розчарувалися. Дуже багато. Тому я більше покладаю надію на тих людей, які там не були, на молодих людей, в першу чергу. Як казав один шотландський історик, що революції задумують романтики, да? Здійснюють фанатики, а використовують її потім негідники. Я сподіваюся, що у нас все ж таки буде не так. Артем Куцолапський, журналіст, учасник Революції Гідності, був у нас в гостях. Я вам щиро дякую за ваші емоції, за вашу інформацію.